Філософська глибина у простих візерунках – так характеризують критики творчість Галини Теремко. Майстриня презентувала виставку своїх робіт в обласному науково-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття. Цікаво, що разом з художницею свої твори представили на огляд і її учні – вихованці гуртка, який має назву «Чарівний світ мистецтва». Галина Теремко – художниця оригінальна своїм баченням краси довколишнього світу, відзначають критики. Її творчий стаж налічує вже понад 25 років. На виставці в Івано-Франківську майстриня представила й давні роботи, і найновіші. Тематика цих творів здебільшого релігійно-філософська. Ми народжені для Божої слави, для Господа Бога і з Божої любові, і ми повинні прославляти Його на кожному кроці. Хто, чи ми художники, чи ми просто матері, чи ми якоїсь іншої професії. Ми люди, і ми повинні своє ім'я нести гордо. Таке ставлення до творчості своєї наставниці перейняли її вихованці. У Гродентківському районі в рідному селі майстрині Копачинцях вже багато років при школі діє художній гурток. Юні митці розповідають, що опанували на заняття головний секрет мистецтва. Кожну пелюсточку, кожну квіточку робити все з любов'ю. Це все вкладати своє, так як частиночку серця. Любити це все з любов'ю. Для школи, так, багато ми зробили, оформили школу саму, багато стендів зробили своїми руками. Там для молодших класів, там вклали фотографії, і кожен стенд був по-своєму особливий. Твори Галини Теремко